Вітаю, час новин на 11-му каналі. Наші кореспонденти розкажуть, що трапилося в місті та області останнім часом. В студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Дніпро збирається закупити ще одну партію вживаних трамваїв. Таке вирішили депутати міськради на першій сесії у новому році. Як організувати захід на 10 тисяч учасників чи прогнозувати тренди майбутнього? Такому вчать у школі комунікації, що відкрилась на базі Дніпропетровської політехніки. Знайти загублені рукавички, навушники чи окуляри? Чи є шанс повернути речі, втрачені у великому місті? Дивіться у другій половині випуску. Ікони, рідкісні книги та зброя. До Міжнародного дня митника журналісти 11-го побували в унікальному музеї, де представлені зразки контрабанди. Вантажівка на швидкості влетіла в маршрутку. Це сталося на лівобережжі Дніпра. Богдан з пасажирами в салоні рухався вулицею Курсанською, як раптом у задню частину машини в'їхала фура «Вольво». Удар був настільки сильний, що у маршрутки відвалилося колесо. Постраждав один з пасажирів. Із забоєм грудної клітини його госпіталізували. Подробиці аварії з'ясовують правоохоронці. І ще одна аварія з постраждалими сталася у Таромському. Попередні правила порушив автомобіль «Фольксваген», який виїхав на зустрічну смугу. Водій «Форду», аби уникнути ДТП, вивернув кермо і з'їхав на узбіччя. Наступну машину «Фольксваген» все ж таки протаранив лоб у лоб. В результаті постраждала її кермувальниця, яку забрала швидка. СБУ завершило розслідувати справу про незаконний продаж за кордон авіаційних комплектуючих. Двоє мешканців Дніпропетровщини скуповували ці деталі та збували у близькому зарубіжжі. Слідчі СБУ блокували чергову партію на митниці і повідомили про підозру одному із зловмисників. Обвинувачення проти нього вже у суді. Чоловіку загрожує до 3 років позбавлення волі. Територіальна оборона, ще одна партія вживаних трамваїв та розпродаж приміщень. Депутати міськради зібралися на першу сесію у новому році. Попрацювали, можна сказати, плідно і швидко. Як саме голосували, дивіться далі. На початку сесії перше, що прокоментував міський голова, питання територіальної оборони. Буквально з понеділка у нас буде закрите спілкування між керівниками обласних центрів та керівництвом Міністерства оборони та Генерального штабу стосовно територіальної оборони. Тому ми працюємо, і коли вже будуть якісь рішення по цьому питанню, я проінформую. В цілому впорались швидко, сесія тривала всього 20 хвилин. Питання приймали блоками, бо попередньо їх всі розглянули на профільних комісіях. Отже, депутати вирішили закупити ще партію трамваїв. Це будуть 26 вживаних вагонів з Європи, але в гарному стані, на кшталт тих, що вже їздять містом. Вони показують себе добре, такі самі трамваї, які вже були закуплені. Вони виходять на міські лінії, вони досить нормально пристосовані до тієї колійної мережі, яка наразі існує, на відміну від нової техніки, яка вимагає там максимально якісної колійної мережі. Наступне питання – муніципальна допомога громадянам, що колись постраждали від політичних репресій. Тепер щомісяця вони отримуватимуть 1000 гривень. Також депутати проголосували за приватизацію чергових нежитлових приміщень, які на балансі міста ще з радянських часів. Їх продадуть через систему «Прозоро». Місто внаслідок такої конкурентної процедури отримає максимальну кількість коштів, а малий середній бізнес отримує приміщення під можливі кафе, перукарні, майстерні, пункти обслуговування громадян, там, дрібного ремонту. І в нашому місті з'явився ще один почесний громадянин – це Іван Шулик, громадський діяч, активіст та театральний художник. Саме він у 1991 році встановив перший синьо-жовтий прапор у Дніпрі. Іван Шулик отримав це звання посмертно, його не стало наприкінці минулого року. Олена Петриченкова, Олександр Литвин, новини 11-го каналу. Обов'язково прибирати габаритне сміття. Таку вимогу висуває мерія до всіх міських ОСББ. Ті повинні укладати угоди з перевізниками, що мають ліцензію на таку діяльність, а їх небагато. Прикладом, жителі ОСББ на Щепкіна 39 співпрацювали з компанією, в якої такого дозволу не було. Втім, і сплачували недорого. Та велике сміття накопичувалося біля баків. Щоб впорядкувати ділянку, доводилося окремо замовляти цю послугу. Прийняли рішення перейти на другого поставщика услуг, це «Екологія-Д».
на сьогоднішній день нас вони вполне устраюють, хоч ціна і дорожче, виходить, на 16 гривень. Необхідним саме є укладення договорів на вивезення твердих побутових відходів, де включено, саме де до тарифу включено вивезення великогабаритних відходів. Як організувати захід на 10 тисяч учасників, презентувати бренд так, щоб його запам'ятали на найбільшій міжнародній виставці в Арабських Еміратах, та як прогнозувати тренди майбутнього? Такому навчають у школі комунікації, що відкрилася за підтримки промислової компанії «Інтерпайп» на базі Дніпропетровської політехніки. Сьогодні у нас лекція буде присвячена тактиці та стратегії селф-промо. Заняття школи комунікацій проходять на базі Дніпровської політехніки. Заплановано 19 лекцій раз на тиждень по вівторках з січня по травень. Навчання безкоштовне, але на конкурсній основі. Зі 100 претендентів відібрали 25 найсильніших. Студентка факультету дизайну ДНУ Єлизавета Хоменко з радістю згадує той момент, коли дізналась, що пройшла відбір. Пройти отбор было достаточно тяжело, потому что я вообще не в сфере пиара, не в сфере менеджмента, но так как я интересуюсь всем этим, я как бы много читала, поэтому прошла в эти там 25 либо 27 студентов. Мета школи – підготувати фахівців-комунікаційників, які відповідатимуть вимогам великих сучасних компаній. Програма розрахована на студентів-старшокурсників. Актуальність засвоєного матеріалу забезпечить затребуваність випускників у подальшому. Досвід і вміння нові, які допоможуть мені розвиватися, стати кращим, реалізовувати проекти і в майбутньому створити власну піар-агенцію. Викладачі школи практики, які реалізували такі багатотисячні заходи, як «Інтерпайп Техфест», «Дніпро Гогольфест», «Інтерпайп Дніпро Хафмарафон», міські акції «Чисто дяка. Тиждень дорослого стажера». На лекціях розповідають про тенденції ринку, інструменти, які використовували для реалізації проєктів, діляться власними інсайтами та факапами. Тут ми зібрали вимоги, реальні вимоги шести найбільших національних компаній для того, аби пов'язати потребу національного ринку у піарниках, у маркетологах. Одна з компаній, яка зацікавлена у навчанні молодих талантів – промислова корпорація «Інтерпайп». Ми, як великий роботодавці, відчуваємо, що коли приходить до нас студент, він не вміє робити дуже елементарні професійні задачі. Наприклад, готувати інтерв'ю, робити паспорт івента, готувати кошториси. Тому ця програма в нас спрямована на те, щоб навчити студентів цим дуже базовим, дуже необхідним навичкам. Після закінчення курсу студенти отримують офіційний сертифікат та запрошення на стажування. Це перший в нашому місті освітній проєкт, оснований на потребах бізнесу, який вдало поєднує творчість та навчання. Олена Городецька, Олег Одринський, новини 11 каналу. Інформація про витік персональних даних українців з мобільного застосунку «Дія» – це фейк та черговий прояв гібридної агресії Російської Федерації. Про таке заявили в облдержадміністрації. Нагадаємо, нещодавно на низку державних ресурсів напали хакери. Інтернетом ширяться повідомлення про викрадення документів. Проте чиновники твердять, що цього бути не може, адже «Дія» не зберігає дані, а підтягує їх із держреєстрів. А вони від хакерської атаки не постраждали. Дуже просто перевірити. Ну, наприклад, навіть ваш ковідний сертифікат, який за стосунку діє. Всі знають, що от буквально нещодавно були зміни в чинному законодавстві, згідно якого термін його дії став 9 місяців, да, замість 12. Але ж у всіх користувачів автоматично він не помінявся, не змінився. Так ведь? Це каже про що? Що дія не володіє базою даних сертифікатів. Видаляти застосунок чи змінювати паролі у банківських сервісах саме через хакерську атаку не радять. Натомість нагадують про необхідність цифрової гігієни. Основні поради такі – не надавати персональні дані незнайомим сервісам, особливо прив'язані до банкінгу, емейл та пароль. Номер телефону, робочий емейл, ваші робочі телефони, ваша дата народження, ваше місце мешкання, все те, що може бути вашими секретними кодовими словами та секретними питаннями при реєстрації в банківських установах та на якихось офіційних джерелах та ресурсах.
Понад 24 тисячі випадків ковід зафіксували в Україні сьогодні на ранок. Подібна ситуація востаннє була всередині листопада. Через спалах посилюють обмеження в Тернополі та Львівській області, йде на 2 тижні карантину і Верховна Рада. На Дніпропетровщині ж за минулу добу додалось понад 800 хворих на коронавірус. В госпітальних базах у нас зайнята чверть ліжок. Медики вже найближчим часом очікують до 500 тисяч інфікованих на добу. Симптомы, очень напоминающие сезонную простуду. Это может быть повышение температуры, особенно характерно повышение температуры для молодых лиц и для детей. Кашель, боль в горле характерно, насморк, чихание. Но есть и другие проявления, которые как бы они реже встречаются, но тем не менее. Это поражение глаз, поражение слуха, это диарейный синдром. Через спалах коронавірусу Міністерство освіти та науки рекомендувало ввести для учнів 5-11 класів дистанційне навчання. Певна частина дніпровських шкіл так і зробила, але молодші класи та дитсадки продовжують працювати. Вступна кампанія 2022. Вже завершилася реєстрація на пробне ЗНО, і незабаром абітурієнти будуть реєструватися на основну сесію. Цьогоріч ЗНО зазнало серйозних змін. Про них розповіли представники Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара та керівниця регіонального центру оцінювання знань. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання має початися 1 лютого. У цьому році можна взяти необмежену кількість предметів для ЗНО. Безкоштовно абітурієнти можуть скласти екзамени з 5. За інші доведеться платити. Іноземні мови, які містять відкриту частину, 50-89 гривень, а тести, які не містять відкритої частини, 348. Як і в минулому році, обов'язкові для складання предмети – це українська мова та література, а також математика. Третій предмет – або історія України, або іноземна мова на вибір абітурієнта, незалежно від потреб вступної кампанії. Четвертий предмет – абсолютно вибір абітурієнта, і це мова про державну підсумкову атестацію зараз в аспекті. П'ятий предмет – предмет ЗНО, який завгодно. Змінилася і процедура вступу до вищих навчальних закладів. Щоб вступити на цілу низку спеціальностей, цьогорічні абітурієнти повинні скласти фаховий іспит. Це соціально-поведінкові науки, журналістика, управління та адміністрування, право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини. І за всіма цими спеціальностями в нашому університеті ведеться підготовка. І, відповідно, разом з регіональним центром наші викладачі будуть приймати ці іспити. Цьогоріч Дніпровський національний університет також запрошує абітурієнтів взяти участь у Всеукраїнській олімпіаді. Запевняють, це допоможе отримати додаткові 20 балів до сертифіката ЗНО. Цього року наш університет започаткував таку олімпіаду з 3 предметів, які до цього ми не проводили. Це, зокрема, українська мова, це англійська мова і це історія України. Влітку університет планує отримати близько 18 тисяч заявок на вступ абітурієнтів. Єгор Євтушенко, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Як відшукати загублений телефон чи документи? Раніше у Дніпрі існувало єдине бюро, де теоретично можна було знайти пропажу. Сьогодні способи змінилися, чи є шанс повернути речі, втрачені у великому місті, розбирався Єгор Євтушенко. Згідно з дослідженням, люди найчастіше гублять телефони, ключі, окуляри та навушники. Ситуація настільки типова, що кожен з нас хоча б раз у житті втрачав важливі дрібнички. Кожену перчатку в 91-му маршруті. Зміну обуви, телефон, кошелек. Була ситуація, коли я потеряла очки. Мабуть, пар 20 оставляв в транспорті. Загубивши щось у Дніпрі, є декілька способів знайти пропажу. Якщо це сталося на вокзалі, треба бігти до камер схову. Саме там співробітники залишають усі речі, залишені на залізничній станції. Проте звертатись радять якомога швидше. Одна доба зберігання коштує 35 гривень. Чергові по вокзалу разом з працівниками поліції та працівником підрозділу, де знайдено речі, зали очікування зазвичай. Згідно акту, описують речі згідно акту і здають до камер зберігання. Ці правила не стосуються речей, які знайшли у поїздах. В такому випадку вони прямують до депо або кінцевої станції. А от забувши речі у трамваї, звертатись треба до диспетчерської, що знаходиться в районі Європейської площі. Туди кондуктори приносять усе, що пасажири залишають у вагонах.
Кажуть, найчастіше знаходять паспорти, пенсійні посвідчення та інші документи. Якщо це якісь підозрілі речі, то викликають поліцію. Якщо ж це не викликає підозри, то, як правило, речі передаються до диспетчерської станції та зберігаються там. Тобто ми кожного дня знаходимо речі, кожного дня приходять заявники та забирають їх. Загублені цінні речі та документи можна спробувати відшукати через поліцію. Звертатися радять до найближчого відділку чи екіпажу патрульних. Був випадок, коли дівчина звернулася до патрульного екіпажу, вона вивела на лавці мобільний телефон. Ймовірно, його забула жінка, яка там сиділа. Патрульні змогли встановити власницю телефону і привезли його їй додому. Найпростіший же спосіб повернути загублені речі – скористатись спеціальними сайтами. На одному з таких – тільки за січень понад 100 оголошень. Будь-яка людина, що знайшла чужі речі на вулиці, може викласти оголошення та повернути пропажу її господарю. Єгор Євтушенко, Сергій Гончар, Єгор Любарчук, новини 11 каналу. Щоб знайомити молодь з минулим і цікавими місцями рідного міста, розробили цілу серію екскурсій. Перша відбулася у музеї історії Дніпра. На неї завітали більш ніж 30 відвідувачів. Детальніше про це починання у наступному сюжеті. Дізнатися про минуле та культуру мегаполісу легко. Сьогодні у місті розпочали цикл безкоштовних екскурсій для молоді. Першу провели у музеї історії Дніпра. Молодіжний центр став ініціатором такого циклу екскурсій. Це буде понад 25 екскурсій по нашому місту. Мета цього культурного проєкту – розповісти молоді про непросту історію Дніпра. Про людей, які тут жили, працювали та залишили свій слід. Щоб вони розуміли, як це робилось, і дійсно знали свою історію. Потрапити на екскурсії дуже просто. Для цього треба залишити заяву на сайті молодіжного центру Дніпра. Але деякі обмеження все ж таки є. У вас повинна бути або вакцинація повна, або хоча б перша доза, або ПЦР-тест. Музей історії Дніпра – один із наймолодших у місті. Його експозиція складається з 5 залів. Кожен розповідає про різні історичні складові. Тут і архітектура, і медицина, освіта, наука, торгівля. Ну, звісно, будинок підсередини 19 століття тут знаходився колись англійський. Анастасія навчається на журналіста. Каже, минулим Дніпра вона цікавиться самого дитинства. Дійсно, полюбляю Дніпро, і тому я постійно ходжу на екскурсії, постійно вивчаю історію Дніпра. Загалом для школярів та студентів розробили близько 20 екскурсій. У тому числі можна відвідати музей Вадима Сідура, художній музей чи ситуаційний центр Дніпра. Валерія Малихіна, Єгор Любарщук. Новини 11 телеканалу. У Лихівці Кам'янського району модернізують опірний ліцей. Його перетворюють на сучасний освітній простір. Тут навчаються майже 300 учнів, деяких автобусами підвозять з віддалених сіл, а дехто з учнів, аби бути на уроках, щодня долають кілька десятків кілометрів. Реконструкція Лихівського ліцею зараз на середині втілення проєкту. Вже відремонтували другий поверх. Там оновили коридори і навчальні класи. На першому триває внутрішнє оздоблення. Після оновлення школярі підуть не до школи, а до нового освітнього простору, в якому будуть яскраві та затишні класи, великі холи. І головне, така школа буде повністю оснащена сучасним освітнім обладнанням, і діти залюбки будуть ходити до цього закладу. Майже півстоліття в цієї школі не було капітального ремонту. Змінам радіють як учні, так і вчителі. Я в даній школі працюю вже 40 років, навчаю діток, і така випала мені честь чи нагода попрацювати в такій оновленій, сучасній школі. Викладачі згадують, як боялися будь-якого дощу, коли через дірявий дах неможливо було проводити уроки у класах на другому поверсі. Дах протікав, було холодно, зроблена система опалення, утеплено. Коли ми проходимо коридорами другого поверху, заходимо в кабінет, ми відчуваємо задоволення і радість від того, що ми маємо такий освітній простір. Класи тепер теплі і різнокольорові. Коридори пофарбовані у модний світлий відтінок. Замість лінолеуму покладена практична плитка. А от у спортивному залі постелять саме лінолеум, але спеціальний. Тут буде приміщення спортзалу, буде виповнена ще одна стяжка, потім буде лежати спортивний лінолеум.
который предназначен новый, будет установлено оборудование для баскетбола, волейбола, разметка нанесена. Тут будут современные ведовские светильники профессионального уровня, будет освещаться это все. Модернізують і харчоблок. Для кухарів там встановлять сучасне обладнання. Електричні картоплечистки, м'ясорубки, спеціальні лінії видачі страв із функцією підігріву. У класах та коридорах завдяки сучасній системі вентиляції тепер буде комфортно. У Лихівському ліцеї навчаються 280 учнів. Деяких шкільними автобусами підвозять з віддалених сіл. Є такі, що заради навчання долають щодня близько 30 кілометрів. Ірина Каблоцька, Володимир Треух, новини 11 каналу. До Міжнародного дня митника наші журналісти побували в унікальному музеї Університету митної справи та фінансів. Банкноти різних держав та зразки контрабанди. Це та багато іншого представлено в експозиції. Там побувала наша Софія Куценко. Оці ікони і книжки – це дуже старовинні речі. Вони 17, 18, 19 століття. І за кордоном вони коштують сотні тисяч доларів. Усі ці коштовні реліквії намагалися вивезти з України на продаж. Таких цінних речей чимало. Музей митної справи та фінансів – наче сейф, що зберігає клейноди цілої служби. Понад 3 тисячі унікальних предметів висвітлюють історію торгівлі та митної справи на території України. Серце виставки – зала з контрабандою, а експозиція зброї особлива у своєму роді. І військова протитанкова граната, і учбові гранати F1 і РГД-5. Тут військові елементи Другої світової війни, от німецький піхотний ніж, який спеціально був розроблений для військових. Тут є малазійська, індонезійська зброя, один із унікальних експонатів у нас. Музей має 3 зали та виставку банкнот і монет світу. Експозиція займає 2-й і 4-й поверхи Університету митної справи та фінансів. А в цій частині експозиції можна побачити форму митників понад 30 країн. Ось це, наприклад, одяг українців. Його дизайн затвердили з прийняттям незалежності. А це – головний атрибут митників – справжній металошукач. Заснували музей у 2011 році. Він унікальний в Україні. Усі експонати справжні. Їх доставляють з контрольно-пропускних пунктів або передають партнери університету. Це те, що реально вилучалося, проходило по тим чи іншим справам. Це предмети заборонені до переміщення через митний кордон, це предмети показані, відповідно, відтворені ті чи інші схованки, які були, або безпосередньо ті схованки, які використовувалися під час незаконного переміщення товарів. Екскурсію виставкою проводять безкоштовно, але за попереднім записом сюди приїздять групи школярів, абітурієнтів та студентів з різних куточків нашої країни. Приходять майбутні правоохоронці, відвідують музей і гості міжнародних делегацій. Міжнародні партнери, які приїздять до нас, вони з радістю також знайомляться з тими чи іншими експозиціями, які їх цікавлять, оскільки більшість партнерів, які до нас приїздять, це ті партнери, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю. Крім того, виставка обов'язкова для відвідування студентів, які безпосередньо навчаються в університеті митної справи та фінансів. Тут їх знайомлять з тонкощами майбутньої професії. Щороку заклад випускає провідних фахівців, які працюють на контрольно-пропускних пунктах по всій Україні і, звісно, у нашій області. Сама ж митна справа відіграє важливу роль в економіці країни. Лише Дніпровська митниця перерахувала цього року до держбюджету майже 12 мільярдів гривень митних платежів. А митна служба України, вона взагалі поповнює дуже державний бюджет на сьогодні країни. Дніпровська митниця – одна з найпотужніших в Україні, кажуть фахівці. Водночас вона й одна з найспокійніших. А випадки контрабанди тут скоріше рідкість. За останні півроку можу навести ось такі факти незначних затримань, але тим не менше. Це 7 фактів виявлення лікарських засобів із містом псевдоефедрину. Це прекурсор, речовина, яка є обмежена до використання в нашій країні. Дніпровська митниця має 2 контрольно-пропускних пункти в аеропортах Дніпра та Кривого Рогу. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Це був останній сюжет випуску. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у Telegram-каналі. Ну, якщо у вас є цікава інформація, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Я ж з вами прощаюся. Дякую за увагу. Будьте здорові. Побачимось.